Зараз будемо спілкуватися з іншим нашим кореспондентом про те, як поступово асфальтують на правобережному з'їзді Подільсько-Воскресенського мосту. Будівельники там вклали покриття. На переправу можна буде потрапити із Валів, із Набережно-Хрещатицької. Раніше міст планували відкрити вже до кінця цього року. Чи не змінилися такі плани будівельників? Поїхав дізнаватися наш журналіст Богдан Бур'яненко. Маємо вже зв'язок із ним. Він вже з Київ Ньюзрумом, бачимо його на плазмі. Отже, Богдане, бачимо за тобою міст. Розкажи, що змінилося, що встигли зробити, ну і чи вкладаються з найближчими планами, які вони? Вітаю, колеги. Почну, напевно, з найочікуванішого. Дійсно, міст планують все-таки відкривати до кінця цього року. І тут наразі тривають активні роботи. Побували ми вже на кількох локаціях, на кількох будівництвах цієї досить довгої переправи, яка має протяжність близько 10 кілометрів. Так от, на Подолі дійсно вже заасфальтували першу частину заїзду. І потрапити на міст з правого берега можна буде з перехрестя Валів Подільських і вулиці Набережно-Хрещатицької. Там уже зараз встелено нижнє шарпокриття та навіть почали вимощувати покриття тротуарів із кольорової бруківки червоного та жовтого кольорів. Тут, на основному мосту через Дніпро, як бачимо, вже машини їздять. Втім, це машини не звичайних, скажімо так, мешканців Києва, а машини працівників, ті, хто працює тут. Це дійсно об'єкт великий, і приїжджати між локаціями доводиться на автомобілях. Поки що тут курсує лише спецтранспорт, а також легкові автівки, які перевозять робітників. Щодо цієї частини, вона вже повністю опущена на ванти, тримається і знизу під мостом при збирають ці от ржаві такі досить великі тимчасові опори. Тим часом на лівому березі зараз розпочали роботи на вулиці Наради Бальзака. Там буде заїзний міст. Саме з цієї частини Троєщини можна буде потрапити на новий цей от об'єкт. Детальніше про будівництво Подільського мосту і про те, яку частину відкриватимуть, як можна буде проїхати, от можна буде побачити у сюжеті уже у цьому тижневику. Колеги, вам слово. Дан Бур'яненко з такого стратегічного об'єкту, відкриття якого вже давно чекаємо. Подільсько-Воскресенський міст. Нині будівельники продовжують вкладати там асфальт, зокрема, на одному зі з'їздів.